Я Марта Жукова. Я викладаю тестування програмного забезпечення в Source IT. Також я сеньор QA-інженір в компанії Xadel. QA – це спеціаліст, який займається тестуванням програмного забезпечення з ціллю покращити безпосередньо процес розробки ПО та виявити дефекти в ньому. Тобто ми можемо сказати, що основна задача QA є забезпечення якості. Ми можемо говорити про так звані hard і soft скіли. Та що ми під цим розуміємо? Hard скіли – це є технічні навики. Тобто це є ті навики, якими має володіти QA-спеціаліст. Тобто він має знати і розуміти, які є види тестування. Та він має розуміти особливості тестування веб, мобайл, десктоп, програм. Він має розуміти, як відбувається безпосередньо клієнт-серверне спілкування. Та? Він має розуміти, які є взагалі техніки тест-дизайну і вміння застосовувати їх на практиці. Якщо ми з вами говоримо про софт-скіли, це є гнучкі скіли. Це є ті скіли, які б я б назвала особистісні. Та? Це є вміння працювати в команді, це є вміння самоорганізації, самодисципліни, це є стресостійкість та і уважність до деталей. Ні, насправді зарплата не залежить від кількості багів, яких ти знайдеш, та вона залежить насамперед від рівня кваліфікації спеціаліста. В одній програмі, наприклад, ти можеш знайти 100 багів, та, а в іншій ти можеш знайти тільки 2 баги. Та, і, відповідно, зарплата від цього в тебе не поміняється, та, тому що в цій системі так склалося, що багів знайшлося більше, та, і, відповідно, це добре, що ми їх знайшли. Але зарплата від цього зовсім не поміняється. Звичайно, девелопер може заводити баги, і основне, коли девелопер передає нову фічу на перевірку або пофікшений баг, на перевірку QA, він зобов'язаний самостійно перевірити, чи дійсно баг є пофікшений. Та? Але ми повинні з вами розуміти, що основне якість не залежить тільки від QA. Та? Тобто якість залежить від кожного члена команди. І кожен член команди є відповідальний, щоб максимально цю якість зробити в продукті. Але баги, вони заводяться безпосередньо QA-ями, та? Тобто це є основна їхня задача, відповідальність, та? Тобто виявляти ці дефекти і заводити відповідно в баг-трекінгову систему, та? Девелопери вже пізніше їх фіксять, та? Тобто виправляють, і QA пізніше це перевіряють. Якщо ми з вами говоримо про плюси в QA-професії, та, їх можна назвати безліч. Та. Давайте ми назвемо основні із них. Перше, що я можу визначити, це є перспективна професія. Та. Тобто, як ми з вами бачимо, це є відносно нова професія. І за останні 10 років дуже багато, скажімо так, появилося спеціалістів QA-ів, та, але немає браку робочих місць. Та, тобто завжди є багато компаній, багато проєктів, які безпосередньо потребують хороших спеціалістів. Другий плюс, який ми з вами можемо визначити, що QA-професії не навчають в університеті. Та, тобто нам не потрібно вчитися декілька років в університеті, щоб здобути цю професію і пізніше шукати роботу. Та, тобто ми навчаємось цієї професії виключно на курсах або самостійно. Та, тобто кожен самостійно для себе вирішує, яку форму для навчання він обирає.
Третій плюс, який ми можемо визначити, це є постійний розвиток. Та? Тобто ти ніколи не стоїш на місці, ти завжди вдосконалюєшся, ти завжди піднімаєш свій рівень, та? Тобто свої скіли. Коли ти трейні та початківець, ти вдосконалюєш свій рівень і йдеш на вищий, та? Джуніор, мідл і так далі. Наступний плюс, який можна визначити, це є вдосконалення англійської. Та? Тобто, якщо ми з вами хочемо працювати на масштабних проєктах, на довгострокових проєктах, зазвичай це є міжнародні команди. Та? Тобто, ви можете працювати з харківського офісу, наприклад, але вся ваша команда буде знаходитись в Каліфорнії. Та? Тобто, відповідно, всі ваші зустрічі, всі ваші стендапи будуть відбуватися на англійській. Та? Тобто, ви завжди вдосконалюєте свій рівень англійської. І, звісно, куди ж без IT-плюшок, та? Як ми з вами знаємо, чай, кава, капучино, жартую, не тільки, та? Сюди також може відноситися і медична страховка, може відноситися компенсація за спорт, за танці, за масаж, за англійський, та весь скоп, він залежить безпосередньо від компанії, та що вона готова працівнику надати. Якщо ми з вами говоримо про мінуси, основний мінус – це сидяча робота, та сидячий образ життя. Відповідно, ми розуміємо, що це є великий мінус. І другий мінус, який можна назвати, це є рутинність, та? Тобто може бути так, що на початку вашої кар'єри здебільшого ви будете стикатися з монотонною роботою, та? Тобто вам прийдеться проходити ті самі тест-кейси та ті самі ту саму тестову документацію, заводити баги, і на цьому етапі працівник може сказати: ні, стоп, я не хочу так далі працювати, та? Але не все так є, та? Тобто, але повинні ми це враховувати, ці мінуси, які є в цій професії. Можливостей в QA є дуже багато. Та? QA він може розвиватися як QA-спеціаліст, та? Він може починати з рівня трині і переходити на інші рівні, та? Збільшувати, вдосконалювати свої скіли, свої навики. Та? Відповідно, він буде джуніор, початківець, мідл, сеньор та високий рівень. Це є QA-тім-лід, QA-менеджер і Head of QA. А також QA він може перекваліфікуватися на іншу професію і вибрати для себе, та він може бути дизайнером, бізнес-аналітиком, програмістом чи продукт-овнером. Також він може освоїти автоматизацію і вирішити для себе, що автоматизація йому більше подобається, та і перейде з мануального виду тестування на автоматизацію. Цікаве запитання, не можу сказати, що якийсь один із видів є легший, та? Тому що мануал і автомейшн, вони відрізняються та різним набором навиків для виконання того чи іншого виду тестування. Якщо ми з вами говоримо про мануал QA, та це спеціаліст, який самостійно пише тестову документацію, та це тест-кейси або чек-лісти на основі знань, на основі технік тест-дизайну, та і відповідно по цій документації мануально, ручками, та він тестує. Якщо ми говоримо про автоматизатора, це людина, яка зазвичай не пише тестову документацію, він бере вже готову, та від з мануального QA і використовує її і пише автотести. Та? Але ми повинні розуміти, що автомейшн, він має інші навики, якими він обов'язково повинен володіти. Тобто це є володіння одної із мов програмування, тому що без знання в цій області він не зможе писати безпосередньо автотести, та? На відміну від мануал QA.
Звичайно, та. Тобто ми можемо працювати як в компанії, та. Тобто ми можемо працювати з офісу або удаленно, та, з дому. Як безпосередньо зараз в часи карантину ми всі працюємо з дому. І можна працювати безпосередньо як фрілансер, та? Тобто ти, коли ти працюєш напряму з клієнтом. Відповідно, ти на певній біржі реєструєшся і безпосередньо напряму зв'язуєшся з клієнтом і ведеш роботу безпосередньо з ним, а не через компанію. Але ми також маємо розуміти, що в тому чи іншому виду та, в нас є плюси і мінуси. Та? Тобто, якщо ми працюємо в компанії на певному проєкті, в нас є гарантія в тому, та, що в нас є робота, та, в нас є проєкт. І ми кожного дня можемо працювати, та, якщо немає якихось екстрених ситуацій, проєкт закривається і так далі. Але якщо ми говоримо про фріланс, відповідно, тут ти не можеш гарантувати, що ти знайдеш клієнта. Та? Тобто в тебе сьогодні може бути замовлення, та? Завтра в тебе проєкт закінчиться, і ти можеш декілька місяців бути без роботи, та? Поки ти не знайдеш нового замовлення. Якщо ми говоримо про зарплату, та, вона залежить від рівня кваліфікації спеціаліста. А якщо ми говоримо про трейні, та, це зарплата буде коливатися від 0 до 300 доларів. А якщо ми з вами говоримо про джуніор, та, це і початківець, це людина, яка самостійно вже може працювати без наглядача, скажімо так, та, він отримує від 300 до 600 доларів. Та? Якщо ми говоримо з вами про middle, це є середнього рівня спеціаліст, в нього зарплата коливається від 600 до 1500 доларів. Та? І якщо ми говоримо про сеньор, про найвищий, скажімо так, рівень QA-ства, та там від 1500 до 2600. Але ми повинні розуміти, що все залежить також від компанії, та? Тобто наскільки компанія готова дати ту чи іншу суму. Я б сказала, що це взагалі вже такий сформований стиль життя, та, і який проявляється в різних сферах QA. І, наприклад, в моєму житті, скажімо так, це є такий хороший плюс, я б сказала, що мінус. Наприклад, коли я купляю якусь річ, я детально її дивлюся зі всіх сторін, чи немає жодного браку, жодного багу, та, і це є плюс, тому що дійсно я цю річ не куплю. І я не принесу додому, і потім там навіть не перевірю або перевірю, і потім ще раз їхати віддавати. Та. Тобто я на місці вже знаходжу цей баг, та, і його залишаю там. Я вважаю, що мотивація насправді саме в цій професії має бути зсередини, та, тому що якщо вона буде тільки зовні, чи це буде через гроші, чи якісь інші фактори, та? Насправді ми можемо швидко вигоріти, та? І нам буде вже все рівно до грошей, до IT-плюшок і так далі. Та? Тобі реально не захочеться робити нічого. Але якщо ця мотивація є всередині тебе, та? І ти реально кайфуєш від процесу, від того, що ти вдосконалюєш продукт, від того, що ти стикаєшся з якимись проблемами, і ти їх вирішуєш, та? Відповідно, це є круто, і ти далі хочеш рости, вдосконалюватись, та? І робити щось нове. Також важливо робити переключення. Та? Тобто, якщо ми працюємо на протязі дня, важливо зробити перерви, та? Переключити свою увагу, своє око, прогулятися, та? Чи зайнятися спортом. Основне – робити переключення з одної діяльності на іншу, та? Щоб продуктивно провести цей день. Також важливо, та, після роботи це переключатися на інші активності. Це може бути спорт, це може бути танці, це може бути подорожі. Та, це є то, де ти не проводиш час далі в сидячому положенні, та, а активно рухаєшся. Я б сказала так.